Ми всіх сердечно вітаємо на нашому концерті. Ми готувалися, свята минали, період Різдва Христового минає. І зараз на закінчення ми хочемо цим концертом подякувати Господу Богу за те, що Він є серед нас, що Він є Богом з нами. І хочемо подякувати за те, що Він дає нам такі дари і здібності, що ми можемо Його прославляти, також тішити вас. І нехай цей концерт буде від всіх нас такою вдячністю Господу Богу. Наші діти, молодь, готувалися. Підтримуємо їх гарячими молитвами. Thank you.